Ну, придумай ты. Ну, да. Ворожу ракету над Запоріжжям цієї ночі збила протиповітряна система. Уламки впали на триповерховий будинок. Виникла пожежа. На місце події приїхали швидка та рятувальники. Мешканців будинку евакуювали з квартир на вулицю. Охочі могли зігрітися всередині комунального автобусу. Два рази шарахнуло так, з інтервалом десь минуту, півтори. І зарево, спочатку зарево було зі сторони Бородінського, туди, небо. Жовте зарево таке. І після цього взрив пішов. Внаслідок влучення уламків одна мешканка будинку загинула. Семеро отримали поранення. Повідомили у Нацполіції області. Заступник голови районної адміністрації по Дніпровському району Запоріжжя Геннадій Твердохлібов каже, якби мешканці будинку не проігнорували сигнал повітряної тривоги, шанси зберегти людське життя значно підвищилися б. В лікарні на даний час знаходиться одна особа. Іншими постраждалими, які отримали незначні пошкодження, вони отримали первинну медичну допомогу на місці подій та від транспортування до медичного закладу відмовились. Мешканців даного будинку планується заселити у дитячий навчальний заклад, де будуть надані всі відповідні вся відповідна допомога. Вранці на місці руйнувань поліція та СБУ зафіксували факт військового злочину проти мирного населення. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні будинки. Пенсіонерка Людмила розповіла, прокинулась вночі від тривожного передчуття. Коли як бабахнуло і вікна, і двері всі повилітали, перший вопрос у нас з сином було, чи ми живі? Живі. Чи все здорове, все? Ну, воно все в пилях і все оце таке було, що нічого не пойми, двері вилетіли, вікна вилетіли, що ще? Вещі всі, це ще фанер, ну, в чим, люстри, ну, в чим все вилетіло. Поприходили друзі мого сина, уже півп'ятого, п'ять часов були у нас і всі допомагали нам розгрібати. А де ви живете? В якому стані ваш будинок? Під'їзди полетіли, всі старі окна полетіли. Шок пережили, бо, ну, вікна, вікон немає, все. Ну і пошкодження техніки, машини пошкодження. Що ви будете далі робити? Жити? Що далі робити? Бити окупанта. Я волонтер, тому буду допомагати хлопцям, щоб вони гасили орків. У понеділок, 26 вересня, працюватиме спеціальна комісія. Оцінюватиме нанесені збитки та визначатиме, чи підлягає будівля відновленню. Були зруйновані центр надання адміністративних послуг, що розташовувався на першому поверсі, та 18 квартир. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.